До 76 випадків зросла кількість хворих на коронавірус в області. Із них два летальні. Померли дві жінки з Созонівки Кропивницького району та Новомиргорода. Найбільше хворих – 60 із обласного центру, 7 жителів Кропивницького району. Вчора хворобу підтвердили в чоловіка з Аджамки, який лікувався в приватній клініці «Ацинус». П'ятеро захворіли у Долинському районі. Також COVID-19 діагностували у двох жінок із Олександрії і села Марівки Компаніївського району. Та у двох чоловіків із села Паліївка Маловисківського району та Вільшанки. Серед хворих – 20 медпрацівників обласного госпіталю, 6 лікарів обласної лікарні та 1 лікар із приватної клініки «Ацинус». Хворих на сухоти дітей виписати, а працівників звільнити. Таку вказівку в усній формі отримала очільниця Староосоцького дитячого протитуберкульозного санаторію в Олександрівському районі Надія Левченко. З 1 квітня медзаклад не фінансується державою, а обласна влада не знайшла грошей на його утримання. Відтак медперсонал не отримує зарплату, а маленьких пацієнтів уже не вперше годують волонтери. Як вчинити, керівниця ТУБ-санаторію не знає, адже в умовах карантину заклад не може ані приймати, ані виписувати пацієнтів. Офіційного розпорядження немає і досі. Восени 2019 року стало зрозуміло, що Національна служба здоров'я згідно програмі медичних гарантій нас не буде фінансувати. Це не тільки наш, всі дитячі санаторії протитуберкульозного профілю. Вони не входять до програми медичної гарантії. 1 квітня призупинилось фінансування. 3 квітня в усній формі мені повідомили, що треба виписати дітей і звільнити медичний персонал, заклад готувати до ліквідації. Більшість пацієнтів, а це сотня дітей, із так званих неблагополучних родин. Є серед них і сироти, покидають заклад неохоче. Дітей виписуємо. Виписати одразу всіх неможливо, бо приїхати за дітьми з віддалених районів області в умовах карантину можуть не всі батьки. А за деякими пацієнтами і приїхати нікому. Тих, хто залишився у закладі, годують благодійники. Для повноцінного харчування не вистачає фруктів, молочних і м'ясних продуктів. Як викручуємося? Допомагають спонсори з того, що ми змогли, як то кажуть, трошки зекономити. Діти, звісно, у нас зараз не в повному обсязі харчуються, але ж не голодні. І випікаємо, і стараємося готувати, щоб не були голодні. Зберегти протитуберкульозні санаторії в Україні ще торік під стінами Верховної Ради вимагали медики з усіх регіонів. Тоді їм пояснили, мають перейти на обласне фінансування. Староосоцькому протитуберкульозному санаторію на рік необхідно 17 мільйонів гривень. Втім, обласна влада грошей не дала. На останній сесії обласної ради розглядалось питання внесення змін до обласного бюджету. Наша фракція тоді не підтримала дане рішення, тому що ми вже тоді розуміли, що в зв'язку з стартом другого етапу медичної реформи в наших медичних закладах виникнуть певні фінансові проблеми. То як, наприклад, дитячий оздоровчий санаторій в Олександрівці виникли питання відносно фінансування даного закладу. А там, тільки задумайтесь, на даний момент близько 100 дітей, близько 120 працівників працюють в цьому закладі. Наразі питання по фінансуванню даного медичного закладу не вирішено. Сьогодні працівники санаторію приїхали до очільника Кіровоградщини Андрія Балоня. Втім, питання збереження медичного закладу для хворих на сухоти дітей він переклав на плечі обласної ради та своїх заступників. Ми зустрілися з Балонем. Ну як, на ходу він заходив у приміщення, він сказав, що в нас є свій господар, він не має до нас ніякого відношення, тому що ми йшли в облраду і вирішували питання. 10 квітня буде сесія засідання бюджетної комісії, і там, якщо нам вирішать дати кошти, то вже на цій комісії буде зрозуміло. Лікарі ж тим часом кажуть, навіть без зарплат виходитимуть на роботу, допоки в протитуберкульозному санаторії залишатиметься бодай одна дитина. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.
Очільників двох районів призначив президент на Кіровоградщині. Згідно з розпорядженням Володимира Зеленського, головою Знам'янської райдержадміністрації став Василь Смаглюк, який донедавна керував Добровеличківським районом. Долинську РДА очолив Євген Звіздовський, підприємець, депутат Долинської міської ради від УКРОПу. Також він є помічником на громадських засадах нардепа від «Слуги народу» Олега Воронька. Майже 300 тисяч гривень на боротьбу з коронавірусом планує виділити міська рада Кропивницького. Про це йдеться у проєкті рішення виконавчого комітету. У документі зазначається, виділити з резервного фонду бюджету міста 294 тисячі гривень головному розпоряднику коштів, управлінню з питань надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення міської ради Кропивницького на проведення невідкладних робіт із ліквідації надзвичайної ситуації, пов'язаної з екзотичним та особливо небезпечним інфекційним захворюванням людей. На ці гроші мають намір придбати дезінфікуючі засоби, маски, рукавички, окуляри, а також витратити майже 100 тисяч гривень на харчування людей, які забезпечать організацію роботи контрольно-пропускних пунктів. Новий тролейбусний маршрут номер 8 на час карантину функціонуватиме у Кропивницькому. Сполучає він спальний мікрорайон Жадова і онкоцентр. Також не можна дістатися обласної та дитячої обласної лікарень. Як зазначили у міськраді, маршрут розробили з урахуванням необхідності перевезень пасажирів до медзакладів. Раніше паралельно з комунальним транспортом працював і приватний. Однак із початку місяця маршрутники відмовилися від перевезень через агресивну поведінку пасажирів з огляду на обмежувальні заходи. Майже 50 мільйонів гривень збитків державі завдала держреєстратор Петрівської сільської ради Знам'янського району. Торік у вересні посадовиця незаконно припинила речові права на 4 ділянки загальною площею 75 гектарів, які належали державі. Натомість зареєструвала землі з правом оренди на користь третьої особи. Якщо вину жінки доведуть, їй загрожує до 8 років позбавлення волі. Наразі досудове розслідування в цьому кримінальному провадженні завершено. Обвинувальний акт направлено до суду для розгляду по суті і тому подальшу долю державного реєстратора вирішуватиме вже суд. Мільйонні збитки державі завдали два лісгоспи області внаслідок незаконних рубок. Порушення виявили екоінспектори під час позапланових перевірок. Найбільшої шкоди майже на 2 мільйони гривень завдали у Голованівському лісгоспі. Там притягнули до адмінвідповідальності 17 посадовців. В Олександрівському лісгоспі штрафи сплатили 20 посадових осіб. Там незаконно зрубали лісу на понад 300 тисяч гривень. По Голованівську, там з двох епізодів, що вам говорив, в одному випадку, де 1 560 000, там 296 дерев незаконно знесених. І в другому епізоді, там, де була сума, я вам називав 372 000, 64 дерева. Це Голованівська. А в Олександрівці там знесли 195 дерев. З самого ранку представники обласної організації партії «Європейська солідарність» завантажують у машини пакунки з продовольчою допомогою. Її отримують ті, хто зробив заявку про допомогу на сайті партійної організації «Європейської солідарності». Перший пакунок отримала 70-річна Любов Ніколайчук. Уже довгий час жінка живе сама. Каже, пенсії не вистачає навіть на найнеобхідніше. Я нуждаюся дуже, в мене пенсії не вистачає. Ні, ну воно то є в магазині, ну другий раз навіть не вистачає з тої пенсії, не вистачає на цей. Я вам чесно скажу, я вже давним-давно сидю, що хліба в хаті немає, я сидю на сухарях. Ото піду і 600-700 рублів вже в магазин должна. Літня жінка показує, що знаходиться всередині пакунку. Кукурудзна крупа, печиво, згущенка, олія, тушенка, рис, цукор і мука. Також є пам'ятка про те, як слід утримуватися карантину та берегти себе від вірусу. Пенсіонерка запевняє, ці продукти їй необхідні. Таку ж допомогу отримала і 67-річна Алла Касьянова. Розповідає, пенсію отримує 1600 гривень, то постійно доводиться економити на харчах, бо ще має платити за світло і купувати дрова та вугілля. Можу три хлібини купити і... Коли там кілограм ковбаси, оце і все, що я можу.
або кілограм м'яса. Якщо кілограм м'яса візьму, то ковбаси вже не буде за що взяти. За словами керівника обласної організації партії «Європейська солідарність» Сергія Коваленка, продовольчу допомогу просять майже 500 людей. Сьогодні пакунки роздали 117-м. Це дасть можливість зараз в умовах, коли збільшуються ціни на продукти, в умовах, коли втрачається робота, а значить і заробітна плата, дохід сім'ї, дещо підтримати громадян України, ті, які потребують цієї підтримки. Також ми очікуємо на захисні костюми, які будуть передані до лікарні, і розуміємо, що це конче потрібно теж в нинішніх умовах. Цього тижня допомогу отримують 350 жителів області. На Кіровоградщину їх передав благодійний фонд 5-го президента України Петра Порошенка. Валентина Шаповал, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Про підготовку книги до ювілею оголосив завод «Гідросила». Підприємство просить кропивничан відгукнутися і поділитися письмовими спогадами, світлинами і відео до свого 90-річчя. Історичні дані збиратимуть до 1 липня. Цьогоріч восени «Гідросила» буде святкувати своє 90-річчя. До ювілею розпочато проєкт по збору інформації про підприємство від працівників та людей, які мають відношення до самого підприємства. За 90-річну історію підприємства на ньому попрацювало більше, кілька десятків тисяч кіровоградців, в тому числі значна кількість династій. З нагоди 90-річчя заплановано зйомки ювілейного фільму та написання ювілейної книги. Майже три десятки творів подали автори на літературну премію «Земля світлячків» імені Близнеця. Її третій рік поспіль проводить Компаніївська районна рада. Участь у премії беруть поети та прозаїки віком до 18 років, а також дорослі, які пишуть для дітей. Цьогоріч оберуть 4 лауреатів. Результати журі оголосить уже цієї п'ятниці. Через обмежувальні заходи нині урочистої частини не буде. Переможців нагороді дистанційно. Кожен отримає премію 2000 гривень. Білка тягне брудну й подерту сітку по дереву. Такі кадри зафільмувала жителька Кропивницького Оксана Якушко й оприлюднила в соцмережі. Пише, це лісосмуга неподалік обласного кардіодиспансеру. Там констатує купи сміття. Жінка закликає містян схаменутися. За даними синоптиків, у четвер, 9 квітня, переважатиме малохмарна погода, опадів не передбачається. Вітер змінних напрямків зі швидкістю 1-6 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 14 до 19 градусів тепла, вночі від 1 до 6 градусів вище нуля. По місту в день очікуйте від 15 до 17 градусів із позначкою плюс. Вночі температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 15 мікрорентген на годину.